На парковці біля торговельного центру легковик стоїть на пожежному гідранті. Біля нього наносять напис «Не паркуй машину біля пожежного гідранта». Без доступу до пожежного гідранта води в пожежній машині вистачить на 10 хвилин. Рятувальники показують, як він працює. Олександр Трайчий, водій, чоловік, говорить, намагається взагалі уникати наїзду на колодязі. Ви взагалі стараєтеся, щоб на люк не наїжджати? Взагалі я намагаюся на колодязі не наїжджати, тому що на них взагалі ставати не рекомендується, адже кришка може лопнути і провалиться автомобіль, тоді дуже важко його дістати. Не всюди вказано на них, на колодязі саме конкретно написано, що там гідрант чи показчика нема. У центральному районі Миколаєва налічується 387 пожежних гідрантів. Більша частина з них знаходиться на проїжджих частинах, говорить начальниця дільниці центрального району водопровідної мережі Надія Ващенко. Уже неодноразово ми стикалися з тією проблемою, що стояли машини, і нам приходилося звертатись до поліції, так як водії не знаходяться на місці і залишають свої машини на декілька годин. І були такі випадки, що нам навіть поліція не могла нічим допомогти, машини стояли до вечора, і це зашкоджує тому, щоб ми оперативно виконували роботи по регулюванню і по допомозі пожежникам. Рятувальники користуються мобільним додатком, щоб оперативніше знайти, де знаходиться гідрант. Крім того, в кожній пожежній машині є спеціальні карти. Під час проведення занять або тактико-спеціальних наших навчань випадки такі були, але водії, так скажемо, вчасно знаходилися та могли відігнати свій автомобіль, щоб ми могли встановити автомобіль пожежний на гідрант. Справність гідрантів перевіряють регулярно. Технічний стан пожежних гідрантів у нас перевіряється два рази на рік. Це весною та осінню. Весною – спуском води, осінню – зовнішнім оглядом. При перевірці перевіряється стан як колодязя, так і стан самого пожежного гідранту. За облік несе відповідальність це головне управління. А за технічний стан у нас відповідає Миколаївводоканал. Олексій Кіріяк – власник магазину, на парковці якого розміщено гідрант. Чоловік говорить, додав би ще таблички з попередженням. Обов'язково. Ота людина, яка цього не розуміє, потрібно тут мати табличку, яка буде написана. Водій, якщо паркуєш машину, подивись, будь ласка, не мішай гідранту пожежної безпеки. Попереджувальні написи нанесли біля 4 пожежних гідрантів на паркувальних майданчиках у центральному районі. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.